Нині великий праздник у нашому краю, древня Карпатська Русь, нині Закарпаття, велику має службу і радость на Чернечій горі в Мукачеві, великое служення в честь преподобного Мойсея Угрина. Чому така славна служба йому, присутність много людей і духовенства? Да потому, что именно церква обладает знанием истории. И истории церкви, история личностей святых земель. У древности под Карпатами люди прийняли православ'я на 125 років раніше, ніж київські поляни. І тоді вже, коли приходили допомагати крестити Владимиру київських полян, вони вже були писемні, знали читати, писати, знали служити, співати. І от серед таких, котрі прийшли на поміч Владимиру, були троє братів – Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем. Одні говорять, вони просто прийшли та стали на службу молодого князя Бориса. Однако другі істочники говорять, що одна з жон Володимира була із Карпат і могла принести з собою придворних трьох братів. І увидя Владимир опитність цих молодих юношей, їх знання письма, читати, а Георгій був кріпкий, способний був і воспитувати, і воєнному ділу вчити, князь Владимир назначив всіх трьох братів не просто служителі у дружині Бориса, а воспитателі Бориса і Глеба. І велика різниця бути просто у дружині. Друга є бути настільки близькими, що Георгій носив княжу гривну, тобто золотий ланцочок на грудях. Борис не хотів, такі були скромні, так що не хоч кому могли довірити княжу гривну, як то Георгій. А також, що ті хлопці організовували навіть богослуження. Наприклад, могли по просьбі Бориса служити вечірню, що описано в житті. І так ми маємо діло з тим, що троє угринів, виходців із Карпат, угри, або угро-русинів, оказалися в самому центрі великих історичних событий. І коли Святополк Окаянний рішив убити братів, захвативши власть у Києві, то, убивши Бориса і Глеба, в 1015 році, уже в тому році помер і князь Володимир, Мойсей вертається в Київ. Но через 3 роки Святополк Окаянний, за те, що його київляни не любили, а жона була його полька, привів Болеслава польського короля, котрий з помощю князя захватив Київ. Треба вдуматися, правитель Києва приводить короля чужої держави захватити Київ. Но київляни освободилися від того. Пізніше цей нещасний Святополк приводить і половців 3-й раз на Київ. Тобто Київ претерпів ужасніші мучення із-за безсмисленності поведінки його правителів. Мойсей в 1018 році попав у плен, коли поляки напали, і забрали в плен його. А в Польщі його купила одна багата вдова. Увидела Мойсея красного юношу, сатанински воспалала к нему блудом, пожелала мати свого раба за любовника. Но Мойсей сказав: я хочу служити Господу. І прийняв монашество, там проходив афонський монах, і ужасніші ізбієння, униження претерпів Мойсей, доти, поки в Польщі не було восстання і убили вдову,
І він освободився, вернувся в Київ, вже йшов з паличкою, битий, змучений, но опитний, як монах, перший святий, котрий в Києво-Печерській лаврі возляг. За великі труди, за велику силу, яку він проявив у боротьбі із страстю блуда, Бог дарував йому й по смерти силу помагати людям, у котрих блуд і нечистота воспалюються у середині великим огнем. І ще при житті до нього підійшов один монах, котрий казав, що сатана воспалює в ньому блуд. І що він йому советує? І от святий йому сказав: постарайся всю життя не говорити з жінками, будь смиренний. А потім ударив його палицею в груди тою, котру носив, і того брата, і лишила ота страсть блуда. Іменно ці моменти показують, що як 1000 років назад, так і нині сатана, коли хоче згубити сім'ю, юношу, дівчину, або взагалі сімейних людей, воспалює деколи блуд. І несамовитий блуд є причина розпаду сімей. Благо, в древності не було такого, а нині все телевидение блудное, інтернет повний блуда. Каже Павел в посланні Коринфянам: «Якщо б ми судили самих себе, то не були б ми судими. Якщо б ми позирали не за чужими гріхами, а за своїми, то б ми много раз остановилися на путі блуда». Старайтеся, браття, ніколи не мати резких виражень, но головне – говоріть Духом Святим. Старайтеся свідчити про діла славні Божії, бо сказує вам, що ніхто, говорящий Духом Божим, уже не произнесе анафеми поганих слов проти Ісуса, не буде противником Церкви Христової. Но якщо чоловік говорить не Духом Святим, то наоборот, такий чоловік завжди буде мати агресію проти канонічної, православної, благодатної церкви. І якщо Бог благословляє нам нині видіти, які дари Божі нам дані, то іменно подвиг Мойсея Угрина вказує нам, що страстей много, приманок много, но блуд один із самих доступних і такий, котрий перед очами постоянно валяється. Подобно тому, каже Господь, як тіло єдно, но має різні члени, так і ми составляємо во Христі єдно тіло, єдну церкву. Церква Христова – це не проста організація, яка реєстрована в Мін'юсті. Там можуть реєструвати тисячі сект, котрі відношення до Христа і до церкви не мають. Но ми навіть в тому, що пару років назад церква православна і була снята практично з реєстрації, остається церков'ю Христовою, благодатною, в якій ми спасаємося. Бо точно так, як преподобний Мойсей Угрин, де би не був християнин, в яких би ситуаціях не був, остаєшся Божим. Ведь що стоїло Мойсею Угрину тепер у Польщі согласитися бути чоловіком багатої польки? Став би собі багатий магнат. Но відів Мойсей, що сімейне життя із блудницею може погубити його душу. А тому й сьогодні юні хлопці і юні мужчини, котрі збираються создати сім'ю, добре дивляться, з ким вони з'єднують своє життя. Неудача в сімейному життю часто може бути катастрофою на все життя і навіть причиною психічних розладів. А тому люди, котрі в церкві сповідаються, причащаються, становляться живими клітками на організмі тіла церкви. А от люди, котрі не віруючі, такі собі шпіони, агенти, ходящі, а головне є професора, академіки, філософи, люблять розсуждати.
не маючи ніякої освіти, а приймають рішення судити релігії, котра ліпша, котра не ліпша. Якщо ти не маєш освіти духовної, чому ти приймаєш рішення, що ця релігія ліпша, а та ліпша? Тобі то яка різниця? А от Мойсей видів різницю. Ведь у Польщі була католицька вже віра тоді, і він міг спокійно бути католиком, багатим католиком, поляком, мати красну жону. А він увидів, що тупик, отказався, пострадав. І нині всі, хто приходить до Мойсея Угрина і маючи проблеми із страстями і пороками, просять у Бога по молитвам преподобного Мойсея Угрина помощі Божої.